маленький мой сыночек. В очко не верни. Светит месяц рожочек. Ты же в доле сни. Подрастешь, да знаешь город. Попиваешь слез. Твои силы зловит сбора. Спека да мороз. И познаешься на свете с дня правды, с людьми. Спи, сыночек, месяц светит. Люли, люли, спи. Który przez swojego Syna, narodzonego z Marii Dziewicy, niesie chrześcijańskim matkom radość z tego, że ich dzieciom zajaśniała nadzieja życia wiecznego. Niechaj błogosławi matkom tych dzieci i tak jak teraz dziękują Bogu za otrzymane potomstwo, niech zawsze trwają w dziękczynieniu razem ze swoimi dziećmi w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Amen. Pan Bóg Wszechmogący, dawca życia doczesnego i wiecznego, niechaj błogosławi ojcom tych dzieci, aby słowem i przykładem dawali swoim dzieciom pierwsze świadectwo wiary. Syj, Władyko, Gospodzie, zatworzyły człowieka po obrazu Twojemu i po podobiu i dawy mu władz żyzni wiecznie, także odpadsza grycha i prezrzewy, ну и строй в его человечьем Христа, Твоего спасения мира, сам и создание Твое избавлю от работы вражья, а прими в царствие Твое преднебесное, от веры Твоего почтительное, як там і знову вернуться всілякі там рамки і клясці,
и всякое добро само посыплется с неба. Ну, а что ж ён, по-вашему, тетушка Марине, робить у этой чиновницкой безработицы? Як что, хоть бы потом научился шить. А, нет, не шить, так хоть бы латать. Латал бы. Так и капец, живая была у хати, а так же пусто. Так трудно ж такому деликатному плечу за гэткую чорную работу взяти. Я слишком деликатный. Мы ж я у батьком люди вязковые. Мы ж приехали у Менск с вёски шукать службы, так? Мой пристроився у суде, привешався кур'єром. Я мила людям бялизну і свого сина. Враз усякі там навуки до чиновництва доряли. Так що, як бачите, ніякої делікатності нямашака. Ой, а я ж міркував інакше. Куди ж там? Він завжди так хоче себе показати, ну як би губернатор є. Це я вам подвучився, нагледівся, бо служив у губернаторській канцелярії за нікого там регістратора. Ах, ось воно що! Ось воно що! Але хоч не беда, тетушка! Не беда, бо коли він вийшов з селян, ну, він же ніякої праці не повинен чуратися. І тетушка, мені здається, його повинен тягнути туди, откуда він прийшов, на вёску. Де стільки поля некраденого ляжить. Ой, ляжить. І мені здається, тетушка, що його туди потягне. Не тягне його туди, мой сынок, не тягне. І так уже бренно, як вам здається, тетушка. Устанкується ваш Никитка з часом. І бойте по розу цього. Едак. Ось як я покалічити. Ну, він же молодий. Він зовсім молодий. Ви розумієте, він вже не випадає так ось родної матері, чим часом наракати. Але часом є щось таке, ось як падиті. Так говориш, говориш, говориш. Спочатку якби полягче. А після так шкода. Він же в мене одно моє одине дитятко. Один. Один. Як Василек у житті. О, нечто против. І професор у нас. Здравствуйте, нечто против. Моєму квадерту, господару, низко тянемся. А про що такого пам'яті страху? Дозвольте вас примушувати сім'янинами. Сыть вам доступиться ранги королевского асессора. С чем мне тешить, что вам этим не забылись. Жадаю, как вам в наступном годе мы с вами в этой квартире так само меньше против, чем веншовать. Ой, за порядок тяжко говорить. Но будь им часть отъезжаю на вёс. Как же так, пани наставник? Мы же до вас так привыкли, что мне сдавалось, я николи не разлучимся. Ой, тетушка, там на вёсце я потребничимся тут. Да того ж, не люблю я город. Поветры тут тяжкое. Вот! И бутылечку вашу. А кажут, что меня можно достать. Усё можно, только нечто против. Осторожно. Мамаша, вы же хочешь закуску, вы не задолго и гости свернуться. Вот тут селядцы, цыпуля, кирочки, сало, пальцы, гости, я ближе. Давай, мамаша, давай, родные, давай. Как я уважаю моего регистратора, деньги будут шлибаливаться. Да, значит, чиновничьи в этой роли раньше не можно. Тут нечто слышно, до гадра заходят всякие суды до карасуды. Один тут доказать, что на службе отрывал понижение, другие, что у карты прогулялся, а третий, что с Кнера. А когда на них губят, что и пошла писать губернии, не царяйся. Пань! Становище, пани, моя болят своя. Пани регистратор, а мне, здається, вы плюнули на то, кто что кажет, и живите своим адумом. Да так уж. Якое тут чорта чиновницьке становище? Ну, коли він уже не стоїть, а ляжить. І ще як ляжить, як трухлява колода ляжить. Ну, так это я так ляжить до часу. А потім зворухнеться і подинеться. Чакай, бабка, дура, чакай. Покуль ваше становище подинеться, ваше самих черви потошить. Ти скажіть, будь ласка, кому і на що? Потребна ваша хата смерть повстання. Кому і яку користь ви приносили, коли ще стояли? Так мы ж твердо стояли на арте святого российского самовластва и бронили тутейшую русскую народность от инородческого засилья нечто против. Боронили! Не могу сказать, боронили! Хлопцы обували! Стормы пущали, ты в сибирские каторги вывозили! Это называется боронили! А что вы, новоспечные республиканцы, я там вас, белорусы, боронили! Что вы мне ничего все боронить, вот так это же еще
нічого не уборонили. Ми боронимо самих себе від вашої намалушки. Жоги, між прочим, не виходить. Ваші сходки ці з'єдно розкидають. Розкидайте самих на казенний хліб садить. Садить, ви все тут немчите прийдете. Але розкидають. Але думок наших і сам Люципер не розкиде. Бо ми, бо ми служимо великий день. Визволення! Все это голубство, между прочим, пане профессор. Идея вельми скупая. Я на еще лет услугам не платить. И хочешь, как на ее все дарма танцевали. А у меня, пане профессор, душа реальная. Я хочу служить тому, кто мне леди платит. И кихать я хотел, но все-таки ваши идейки. Моя линия життя вельми просто. Помиляетесь, пане регистратор. Ваша линия життя непростая, а темняцкая, крипобокая ваша линия життя. Уже гляде вас туды, откуль не ворочаются. Нечто против чем вы меня выражаете. Я не темняк. Пане директор белорусской басоты. Выбачайте, я крыху погорячился. И что мне повадился? Я сомневаюсь, мамаша, только и так, между прочим, о политике подпрачался. Да ты без своими спречками, ты только людям кровь суешь. Суютены мне, мамаша, не могу я, между прочим, набрать воды. Губуй для детей без свои житчевые погляды. А про что такого, мамаша, мне сдается, что от нашего квадранта большевистским духом пахнет, а мне от этого паха у носи крутить. А коли большевик, так что? Большевик так само человек. Может, человек, мамаша, а может и нет. Бо з нашими рангами і клясами обходиться зовсім не по-чоловєцьку. Ой, мамаша, сядай, мамаша, я не забився, сядай. Ой. Сядай, моя родна, слухай мене ушка. Мамаша, сьогодні у нас поміж інших гостей будуть одна мадама, поп, справник і пан. Так ось, мамаша, коли хто-небудь з них звернеться до вас яким-небудь словом, то ви старайтесь отказувати у нос. И менее уживайте в этих своих простых выразов. Но если вы, коли с мадамой зайдете утром, то не кажете «панечка», а «мадам» – «панечка». А «мадам» – «сеньора». Коли с попом, не кажете «батюшка». А я? А «отец духовный». Коли со справником, мне просто справник. А ваше родие, коли с паном, мне просто пане. А я с ней пане грабин, мамаш. Усе гэта тутэйшая града пальцов. Людзі аднолькава са мной светапогляду і амаль што аднолькавых радаў. Так я хачу, каб яны ведалі, што мая родня стаіць не ніжэй за іхняю. Ну не родня, яны ж у вас ніколі ж не бывалі. Не бывалі. Ну не бывалі, мамаша, бо ў веры была іншая эканомічна-палітычная сітуацыя. Про якой яны не ўсюды маглі пабываць, а цяпер збольшая, як лясы ракі падшліпаваліся, ось гэтыя госці складаюць на, мамаша, на, першы, везде той! Мок, лепей бы яны не складалі. Мамаша, вы рабеце толькі таго, чаго я вас навучаў, а ў сялякіх іншых цырымоній іншых я сам буду даглядаць. Ой, я першы. Ай! Ледь не забыўся. Коли будете питаться, так одну ногу оттягивайте назад. Робите реверанс, вот так. Коли вам не все у нос, мама. Ну, добро. Я к ней густей, у нос. У нос. Мамзель Наста, Магадунская, а это я
Между прочим, это и есть той самой белорусской. Об яким я вам узгадывал на дольше. Не улюбитесь только, а? Вельми приятно с вами познаем. Нам таких, як наиболее потребно. Дякую за гонор! Ой, а ці не можна мне от гэтых панов, где на хвилиночку сховаться? Можно, можно, это не вас, но другие покой. Кто она такая? Милая, милая, вельми симпатичная мамзеля. Мая на все боки широкое знакомство, мая обусимая в усих с певных крениц певные веды. Повинен вам сказать, что это первая, да, мабуть, опошняя слабость моего сердца. Кольки разов Рабир Юрьевич свои освеченники, а значит, отдала мне свою руку. А лишь то с ней клеится. Ось, каже, коли будете асессором, тогда пойду. А за регистратором, каже, не хочу. И хоть ты ее из пальца высек, то и асессорство. А я подавай все тут. А я на день не трачу. Сменится политическая ситуация. Отрываю от начальства асессорскую рангу. И мамзеленаста будет моей. Особо, как вы бачите, ой, спрытная. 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 А ведь при смене политической ситуации, как вы со своим асессорством, и в этой мамзели не вылетели в трубу! А и что я бачу? Безо всякой церемонии нашему заводскому стану конкуренцию робите. Я кокетка, флиртуйте с люстерком. А еще коллежский регистратор. А если мам за ненастой подфуфырилась, как на баль маскараду в белую залю? На баль, как на баль. А раптом с гостями сустрется, придется, так чем уж приходит и поднедели. Да, это же сёмня моей Леонины. Да, я не Леонин на гостёк кажу. А ведь ты же все гостёк, мне что проще. Я тише не догадываю. Вы обнялся. Не лжешь, а кем? С полных крыльцей мою полные вестки, что я на ещё сегодня. Удочиненску. Ой, как только не увалились до меня на имянины, а то попсуют всю между прочим обеднем. А, между прочим, хай себе идут, это мне под руку. Буду снова заседать у губернаторской канцелярии. Ага, канцелярии. Вы крыните мои полные детки, что немцы, как приходят, одразу направо и налево хапают всех на работы. Акопы копать! А это вам не губернаторская канцелярия. А я деду про это. И сажатя забарикадовался. О, гляньте. Пшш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 ш
работы не берусь. Я подумал об этом раней и уписался в Менскую пожарную дружину. Гости мои идут! Пожарный!
балі, раути, маскаради. А у мене во і готовий маскарадний костюм. Пойду вже місто пропчим скину! Хотів прийняти найяснейших гостей, як і колись приймав розних достойних особ. Іван Стольника,
Истинно русский тип северо-западной области и непременно с примесью монгольско-финской родины. Народность ныне распадается на две родовые ветви племя. Белорусы, и племя тоже белорусы, исходящие от ренегатов и дегенератов. Родной язык общерусский, великолепно усовершенствованный, но с большой примесью непонятных слов. А тез, пан Бенджи, ласку поинформовать, як на белорусским нажечу, жми назва ойчизны важи. О, прошу, пана. Беларусь, пані Мусон. Фі. Щоб дані білорусіну, висвітлювати надзвичайну околічність, а міновіче, щоб історичним, лінгвістичним, політичним, географічним і іншим баданням і розправам шахпольським, а й чизному свого білорусіні називаємо Білорусь. При опросі білоруса выяснена необыкновенная особенность, а именно вопреки историческим, географическим, этнографическим, лингвистическим, дипломатическим, всероссийским исследованиям и трудам отечество свое белорусы почему-то называют Беларусь. На этом мои научные изыскания сегодня закончились. От незмерно вдячний пану Єстов. Моє бадання на день дитячий словом закінчене. Вам гонор пожертвувати, пане. Антихрист со своим сонмом Святой Русью завладошат.
Де ж мені созерцать, що творимо нині? Не полицей! Не полицей, що рав! Ні майонтков і ні браворов! Ні ралков, ні журфіліца! Ні рангел, так і ні клясов! А я думаю, що немець б'єшся. Есть, например, свобода, что хочу, то и раблю. Взять хотя бы тое, кто, коли до революции в Менску лузал щемочки. Никто. А теперь усе и усюды, и дома, и на улице, и на у театры. Лузай, ты лузай, сами шапку на уши натянуши. Батюшка духовый. Благодарствую, мандушка, благодарствую. Мамаша, ніяк не батюшка духовий, а отец духовний. Ну, тепер я пропоную тост. Нет, нет, тепер я пропоную тост. Ай, что? За немцев! Хай живут немцы! Думати о ложе, почаке домашнє. І зусім ще не час, зусім не час, пані домашнє. Наша большість. Подаюся, мадам, але тільки не большості, а вашому одному голосу. А можна ми з мамашею вас немножко проведемо? Алло. Ну что ж,
на вёску. Нават хоч і некого, калі ми... Калі ми параліся. Ой, ні, там вельмі горача, значить, згода! Згода? Згода! Значить, я знайду цю справу у довгі м'яч. Яще завтра, увагі па покій, тись, гатей, на свіжу палетку. І книжек з собою не беру. Обов'язково. Тільки білоруські дяки розставлю. А бривших і речі бить не можна. Закатала своє, то отдала б наставнику той, що привезла. Коли я соромлюся. Ну, певно, нещо бридкоє. І зусім не бридкоє. А навіть як тетка Агата казала, ти дуже пригожий, самі не це скажете. Привіт. Коли вас дядька наставник. Верну дрібницю. От своєї щирому дячне віддані вчениці. З нашого району гэта кашуля. І з нашої вовни гэти пояс. А сама я власними руками всю гэту виткала. І вышила. І зусім не балабол.
старшиня. Що позвольте кинути подалеку місто проти, а? Куди ви заїхали? Куди ви заїхали? Так і зусім не шата сам. Нехто? Чи нешто? Здається, як ви? Не те? Стукає? Стукає! Може, я тоже Герр Германіш? Всілякий стук мене нервує, не могу спокойно викладати лекцію. Маю гонор вийти. Завтра почне привітання на вибори. Мамаша, відчиняйте двері, а то, може, по правді не стукає. Вот делікатно. І крику притримайте його, поки я переоденуся. А то, може, і по правді прийшов, між прочим, на роботу клопати. А! Гусар на саблю опираясь, глубокой горести стоял. Что, товарищ Германт? А бач, и немцы дают упор валяку пожарный. Это мабуть, как их самих на работы не копали. Скажите, чи не можна у вас попросити кухотую манерку трошечки води? Ну а кож я холеру, скільки потім открити в спрекантейчу, коли йом по-тутейшому лепш от нас самих шпрехає. Напевно, это мне только здається, що я розумію по-тутейшому, альбо йом не чти прочим, тільки удає. Неволи. А вы дайте
позичте... Что? Позичьте мне 3 рубли на завтра, я прошу вас. О, ой, вам ясно, пан немец, покрышно контрибуция. Завтра дам аннексию. А коли не копить жонок, дядей, мамашу заложу, китайскую городишку. Не тягните в полон, прошу вас, ой. Ну вот, заговорили одразу этим языком. Ваше высокое превосходительство. Салка, ун, грышка, ладьи, то-то. Салка, ун, грышка, ладьи, то-то. И немецкая шпрехер, к черту. От завтрашнего дня займусь свободной профессией. Буду на Койдановской улице гандлевать нечто прочее немецкими рублями. Мадам сеньора,
Якая вона сеньора? Все ровно. Мамаша, усе ровно. У гандльово-промисловій справі ми повинні робити вид, що вона там і не такая, і не нейкая. Для нас головне, каб наш товар купляли. Каб наш товар що? Не залежувався, мамаша. Але як я вважаю мамашу, сьогодні нам ніякої гандльової зділки провести не вдасться. Телегидка, мамаша, ідіть з товаром домов, шикуйте вечерю, а я застануся тут. Може вдасться все-таки знайти якого-нибудь немця і усучити його в ягоної матки. Тільки ж я тепер нюся, синок, каб тебе і тепер не потягнули в полон, тепер при отступленні, як тоді при наступленні. Мамаша! Я ж вас просив не вспоминать мне об этой трагедии из моего життя. Ой, мамаша, я не забылся. Коли споткаете профессора Герстичини, но скажите ему, что я его уже чекаю на практичную лекцию ораторского майстерства. Ну, разум. А я все-таки сбегаю на кое-то на усе. Что чего-чего? Послухаю, який там сегодня стоит курс на валюту. Ясно, означеної мети не можемо самі уявити. Ми, а ти ще не можемо знати.
Гамета! Гамета! У нас одна! Одна! Колись Америка, змагаючись з Англією за свою незалежність, написала на своїм стягу несмертні слови. Америка! Для американців! І це помогло до війни не прийти в її святок і написати окні з тими рунами на своїм стягу. Беларусь! Пані Вусьо, десь у мене немецький амбар! Ой, це ж ви! Я... О, прибачте, я хотів говорити. Як маєтесь, пані міністра? Дякую. Маєтесь. А що це ви тут між прочим порабляєте, а? Бачите? Татку мене немці знову обоз погнали. Дик ми, боючись, коли його зусім у Німеччину не загнали, дик ми поїхали, поїхали на подмогу, тож видите, мене один татку на цілому світі. Я ж все-таки його повинна рятувати. Так, так. Було б не важно, каб вивезли з хати, а пошнього між прочим батьку. Ось що ви! Ти не роздаю! А продаю! А гэта мне, за прочим, дзе вялікія розніцы. Але як я вважаю, вы ще не ведаце, што я тут парэнні сабе новай кар'еры пакіну чыновніцтва і перайшоўся на новую свабодную мэту проці професіі. Ой! Кімашкан, на той людовскай ніжі валюты! Свабодная професія! А чаму мне, хаця, калі перайшоўся на яе, ты пачуўся, як тая птушка. Зусім з тобою. Між прочим, вас причем мене тягнуло до свободи, між прочим, і гандлю. Хіба до свободного гандлю з сумленням і розумом? Дядька Граус, ви ж мене, між прочим, ображаєте. Вибачайте, я, мабуть, крыху помилився. І крыху, а мені навіть помилився. Але мене спасти моїх гудок і зайзбросних людей мало виходить. На зло і переходжу на ще одну нову професію. От цікавість, якою буду? Оратором. Ви оратором? Чому мені? І сьогодні-завтра приходить нова влада. А з нею така політична ситуація, до якої здольний оратор буде вовчі купатися, як сир між прочим у масті. Ой, пані регістратор, ну ви ж звереці. Ваші тільки не скажу, що на Сокінській драконовій. І нова політична ситуація. Гэта ж калі ви злезете на вишки ораторить, вам гэта нова політична ситуація такого пыту задасть, що і своїх не познаєте. О, не! Пане регістратор, гэта свободна професія не для вашого святогляду регістратора. А при чим тут мой святогляд? Можна мені святогляд один, думать другом, говорить третє, робіть з усім четвертеє, як навчає мені мой професор. Я вирішу, коли мови професії, що протримувати, як я не хочу мудрості. Мудрості? Ой, пані регістратор, боюся, що каб гэтая мудрость не дала вам чек на свободне місце у Мінській Москві. А таких казалих результатів бути не може. Стольная лапка, маючи кожний раз на поготові, отшліфовану практику язик, завжди потрапить випадки з п'ятими. А чому вам, пане Никите? Ой, замест коузу, запас кіських, небезпечних для вашої особи печерінок, не займався, щоб не визнаєте таким болем, таким грунтовим, реальним, ну, ви больше принесли, і для себе. І для громадства гарності. Ну, коли зайнялися. Хоч би. Ну, хоч би. На комаровці кози пасі. А що? А що, пані регістратор? Професія. Чиста і свободна. Але ж це свободна професія не в'яжеться з моєю рангою Кулєвського, між прочим, регістратора. Ой, шкода. Бо на мою думку, лепей бути добрим поступком,
чимсь недопеченным оратором и регистратором. О, добро, что я вас тут достал. Я уже все свое зарабил и можем ехать домой. О, и вы тут. Я сейчас парасон, да? Я бачите. А что вы там тут, дядьки, добродеи с пугой робите? А, пасите кого? Ну, давайте, пасите. А так, собирался пасить до тысячи, что надрал, а не учтел. Что же, вырвать немецку обступанку. Бабаня, еще одну работу. Немцы, мабуть, его хотели взять, пока уже обозен. И ничего, дядька, дорожка не проблудит. А все равно на его вышло. Окупанты, будь тякли. Дядька тут застався. Вот! Что это такие? Чудеса. Прогрешение наше неисчислимое, а вождяку они на себя возместие необозримое. А куда когда мы, мадам сеньор, ему съесть свои персоны, если, впрочем, скировали? Эвакуюемся! Туды! На захар! Где сердце так притульно и грудям дышится, так больно? А я? Только часово. И раношу свою филантропийную чинность на территорию... Бывших наших ворогов, германов! Вы сгадали! И что, паны, значит, дается лототы? Приходится! Али, нехай там ваша вёска вельми у двор мой не братца! Бо я вернулся! Я вам... И всё ли это проклятое нечто прочее? Революция на Ракина! А что? А вы прямо хотели из спешки свалиться и подшипить у себя не отбить. О, не мои паны, революция не тетка. Я на таких прителю по головце не хладит. Мужчина белорус, а вы, как я уважаю, наполнены повевами нового часа. И належьте, мабуть, до новой партии стойку, який не эвакуируется и застаются на месте. Сегодня поддается эвакуации только той, у кого альбо сумленне нячистое, альбо ён тут сядзеў в боку прыпёку, не раўнуючы ад пустазельня на сялянскай хадзе. А вы, русье регистратор, вы уже эвакуюецеся. Вось мені згадалі, як істы рускі патрыёт, я мушу пакуль што стаяць тут, на варці сваіх руска-істяных інтарэсаў. Не можу я к этим рызыкую своей персоны, а не миссию свою мушу выконать стойко. А мне остается, пане регистратор, что вы так уже заблытались у своих рамках, клясах, ты в свободных профессиях, что уже не сдатны до ниякой миссии, но вот до той своей истинно русской миссии. Не забывайте, пане наставник, что нас сам батька Курышкевич одержать, что эту миссию благословил. А вы, батюшка, так само заимели туды, у прошки, а? Нет, чадо мое. Аки пастырь, я должен остаться при агнцах своих. Я только сопровождаю сирых сих, как напутствовать их на путь неведомый. Ле, панове, панове, час нам уже у дорогу. Я бачу ворог не спить, и боже отрезать нам усе. Ради для отступления. Так, правда. Час. Час. Мы, как и птицы небесные, улетающие на зимнее время, жаркие страны. Amen.
Але я зауважив, ви нешто недолюблюєте, між прочим, нашої чистої інтелігенції. Для вас, як для руського полевського регістратора, вона може бути чистою. А для мене в варшавській світі і граз Москви, як сказав Мешко Шевченко. Господин Белорусов, что вы здесь? Вот необходимо подчеркнуть от вас некоторые сведения касательно территориальных данных области, именуемых вашим временем. Ага. Территория наша, пани ученок, великая, и воком не достать. Ага. Вот. Ну и Усяленская прохава. Вот это я отбачу. Ви цю територію шукаєте. Ти я ще далеко. О, а чи може чи пані Білорусін буде промовити менше Щегумова, а ти бачив далеко. Ой, а це тяжко зробити, пані Учона, тяжко. Поки охопити це далеко, закоротки ваші п'яти. А, так. Ви розумієте? Аборигенов северо-западного края о протяжении занимаемой ими территории выяснилось, что такая включает в себя всю область Минской Брехалки и что далее. А вопрос, как далеко распространяется он и далее. Мой собеседник из племени белорусов на чистом общерусском говоре сказал, что для постижения онога у науки вообще, и в частности, у западной науки коротки пятки. Тот не свергнулись, мозгар кляки. Показывает белорусину о размерах смешковых обширных территориуму, застав усвятленный и стану территорием хвальню себе цалки провинции Минской Брехалки и еще далее. На запитання ще далеко про плачення овадалі. Мой інформатор, походжений від Білорусінів, ожеку в огульнопольським нажечу. І ж для шагняючого найгодалі. Наука на обу, а в щегульності. Наука всхудня, пощада, закрутчі п'яти. Постил заезд, а то чего доброго шаль замкне браво. Ой, шанс! А ты, дядька Горошка, покупки свои срабил? Срабил! Ну что ж, дави на вёску! На вёску! На вёску, дык, на вёску! Ой, пани регистратор, бывайте здоровы! Зычу вам доступятся ранги Холевского асессора! Попробуйте сказать промову на тему пролетариат и буржуазии.
мадамы, время уважанные, между прочим, муси. Да пошки ка часу пролетариат экспедовал буржуазию. А буржуазия из всех жил выбивалася, каб здобыть себе на черный день якую шменю золота, альбо кусок якого майонку. А пролетариат у гады бог, я на вас пальцем не кивал, а так и працавал. И все это свою мизерную плату, працу гаду тягнул копейку с бедной буржуазии. Буржуазия не достатку там села, росла в ширке, а не в вышке, как той гарбуз. А пролетариат от расхожица не рос в вышке, а не в ширке, как той тычка телегатора. И это пролетариат давал. Затримайтесь и на квилин. Мушу вас понять. Своє ораторію ви чомусь переплутали логічний термін. Там, де повинно стоять перший, у вас чомусь стоїть другий. А там, де повинно стоять другий, у вас чомусь стоїть перший. Ви можете думати все, що вам подобається, але говорити ви повинні тільки те, що подобається іншим. Ну, а тепер поспробуйте сказати ораторію на тему революційна самодисципліна. Не так. Шановні панічки, шановні панічки. Революційна самодисципліна, між прочим, це така дисципліна, яка має два боки. То яна усіх б'є, то яє усіх б'є. Тому що контрреволюційна дисципліна не має права спати в шапку, бо інакше вона проспить всю свою господарку і делегатора. Можете вже зайти всі на силу. Дякую, сі, професор, дякую. А тобі віруємо кольки там хвилин на теоретичне освітлення некоторих зв'язаних з ораторством питання. Наприклад, як ви розумієте, що таке мітинг? Мітинг? Це я вельми добре розумію. О, мітинг. Мітинг – це, між прочим, нечто таке, що придумали ангельці для тих, який нічого не хоче робити, а тільки ходить до ворон пушається. Мітинг – це таке переливання із пустого в порожнє. Мітинг – це таке товариство з вушами, де ораторить буду я, а слухати будуть усі яни, і кричати яни будуть. Іван Трігістратус Атіно! Та їх погладиш на шерсті, І... Давай! Коли їх погладиш, проти шерсть. А? Правильно я сказав? Я вірю. Все гэта быццам бы так. В той же час зусім не так. Ну, до гэтага вернемся пазней. А зараз адкажыце яшчэ на одно пытанне, і на сёння будзе вот. Что вы ведаете об советском ладе? Я вот это добро ведаю. На кон этого у вас должен быть ясный, дуже ясный светопогляд. Одним словом, подаре. Советский лад. Советский лад. Генрих Моторич. Это такая червоная поводка, об якой не снилася ни Соломону, ни фараону. Советский лад, это... Пардон. У мене знову розбушувалися нерви. Сюди маршрує деякий немець, а я страшенно не люблю сутракатися з ворогом, коли він наступає или коли відступає. Майн гонор кланяться. Хером немцу. Я ж не видно.
доброту, чем чародейного сердца. Месье Никитин, уже давно мое сердце не мое сердце, а сядеть у вас и другого сердца, чего, о, вы, месье Никитин, певно ведаете. Ой, немец. Певно, цениться маю, певно, я вижу, что это апошний з роду магіканов, які згодно з російською мовою збирає сьогодні наші менські палістини і махає свої кроки туди, адкуль прийшов. А ти не ведете вам за нас? Може, ви потрібні німецькі марки, бо я маю для продажі. Ой, запитаєшся? Мусьє немчик, купіть у мене зі своєї ласки на дорожку. Немецкие, между прочим, парки. Моей мамзеле Насте свою ответственную пропозицию. А в чем это вы задумались, а, месье Никитин? Об вас. Об вас, мамзеле Наста, мои думы давно упали в глубокую задуму. И глупство родить гэтые ваши думы. Я уже заборонила вам думать обо мне, покуй не зробитесь асессором. Значится, не маете. Я не могу выпить. Я же не могу выпить. Мадольц, ты вам занимался. Ну, подарите мне свое внимание, руку и свое предатливое сердце. А с сессором буду я, между прочим, побачить буду. А буду, между прочим, я устаю на дороге до славы знакомитых оратора. А там я пить дать открываю сессорство. А между прочим, я червоным асессором буду. Примите меня, животворно-крымичная мамзеля нас. Упокорные вечные слуги вашего сеньористого сердца. Как он вас не схопит, месье Никити, коли еще крыху почакаете на мои руки и на мое сердце. Только тогда из этого квасу будет пиво, коли я с певных крыльц. Напевно, доведусь, что вы не регистратор только, а уже асессор. А инших залетов, инших катаний у мой организм. Не принимаю. Бывайте, мушу сбегать еще в одну певную крыльцу. А, мадуни! Ранка моя асессорская, укляса моя понтонная, беспортовая.
заново. Та сам справився тепер спробує. Ну, тоді всі мужчини і всі жінки, які найбільш старіші, покладися в поперек вулиці. Хай вичиняють, сказали собі ми. Хай раз наші голови увійдуть у наші родні хати. Ну, казаки, відомо, гетого не спалохалися. Ринули все і гурну, і на конях розлежачи народ. А за ними і пристав на свою вородою троїцю. На капусту людей зрезали, і на кашу з землею змішали. Батька і мати моя там так само зосталися. Ми наракаємо, що тепер тяжко живеться. Як подумаєш, так і давній невеликий мед був. І чудариця говорила, як це не хитро на світі устроєно. Пани були польські, закони русські. Русські лають польських, польські лають русських. А як прийдеш до чого, як нашого простого чоловіка покинуть, такі польські і русські, от тут зграють. Кому по кому, а нам як той казав, по два там. Ну, наш наставник Янка такий, без ніякого нічого, як топором січе. Покуль, каже, не зробимося, самі собі господарами, та тут у нас ніякого ні ладу, ні складу не буде. Ну. Це наставник дуже розумний. Розумний. Мудрий чоловік. Хоч голова його трохи не чим заведена. Бо мало того, що як сам носиться, як кот з салом, з усілякими мудрими думками, як на той ліхо ще й маю, а лєнце все, в голові дихарю-дихарю перебуває. І дає вже, як папуга болтарається, і дочекання їх, каже, будемо самі собі господарами. Молодое пиво завсёди шубить. Ой, вот так. Як живем, зёточка? Ой, давненько мы с вами не бачили. Давненько, хоть и сапожу. Ой, ты святом, тетушка, скажем. Батяська хорошка. Видать, причакався на нас. Певно, Юлі Стузін змарнувався до душа. Стузін, на Стузін, штуки 7 лікторшки. І тобі як лічиться, Рома. Пожди, пропали, а мені тут сидів у чужої хаті і чекайте. Ну не бурчайте, дядь, не бурчайте. У дебі пільної справі прийшлося нам засідатися. Ну? Якої? Засідатися? Почекай. Засідеться, засідеться. Коли-нибудь прочистить вам хвост на этих посидетах, так пропаде вам охота не то, что сидеть, а и стоять. Это поляки на носе, кажут, уже на вику забрали, и они швендуются. Таточка, треба ж поприкинься, и меншуки рихтуются спотыкать мокого купанта. Ну кто там цікаво? Мало ще это вас обскубали, не поскубали. Ну, так. Скажите, тетушка, не надо. Хата ваша змінилася від того часу, як виїхав я від вас. А це ж було в нас у Пємську опошнім часом ніяке полотнення. Такої нас у полотні у один покой, а у той покой, де ми продавали, посядився ніяк у скураної жахетці. Он кабы ведали, усі речі у полотнії. І з усієї, хто й казав, розкош, і засталася одна тільки малалайка. Так і тою записали на ніякий учот. Пане регістратор, не бачились. О, Олег, я вважаю, вельми марудно тяжко вас. Тяжко, час у вас плыве. Коли месяцем цілої лети і зими перетворились. Так, місто пропчим плыве собі, місто пропчим плыве. Що це з вами, пане регістратор? Чи не вписалися ви в немські свободні герцум з ролики? Що? Ну, тягніть цю бричку за собою, ну. Як некий дачник там ці... Що там? Это не мучит позаздросить японскому хлебу. Это Микита кожную раницу на службу есть. Это не вспыник, то я пошли политической ситуации, как он творился у российской, между прочим, империи. Теперь же так, коли конь может тягать повозку, то человек и поготове. На то же у нас абсолютная свобода, чтоб все живое имело абсолютное равноправие. А колобаску я тягаю тільки добровольно, і тільки для власної вимоги. Тобто, наприклад, на службу я тягаю ровно офіційно, між прочим, партнери. А вже після служби... Вот так, вот так, вот так. Усалянки пайки. Ну, ебашки вигодно. Ну і тяжкі ж, гадаторки ці нікаменні у їх напорах. Потому що нікаменні
а хлеб наш штодённый. Вот сюда, например, портфельчику, мои важнейшие документы на мою особу, на мою квартиру, на воду, на хату, на опалу, так само важнейшие документы на право вставать рано, не вставать рано, иметь при себе брошки, иметь при себе брошки, тримать при себе жёнок и детей, не тримать при себе жёнок и детей, свистать вместо прочим. Вот сюда важнейшие законы, резолюции, декреты, загады, инструкции, обрамлаправлю всіх расов і подрасов, усіх націй под націй, усіх народов под народов, усіх мовов под мовов у нашій єдиній неподільній еліт Білоруської Республіці. Ура! А ось у гэтым терапусі моя пенсія. За 10 тел гэтага месяця і за 2 тыдні наступного. Ось у гэтым важнейшие документы нашего 147 452/847 000. Да в кому, у яким я полноправный секретар. А вот в этом важнейшие документы на право тримать себе 7 фунтов отборной трубяной муки, 1.5 фунта заснеженных круг, полноты соли, 2 фунта гороху, да всего еще свяцы, тараны, удалышки для пудра для ружей, подставка для клеток, 3 чарки. И, сдается, более ничего не ма. Ведайте, что, пани наставник, я уже махну рукой на этой свободной профессии. Штось яны мне не шанцуют. Не шанцуют? Вы не за свое берестся. О, это треба вам ведать. Як только немцы вышли, и он полез на треку, на вышки. И давай на чем свет подбухторвать людей. Ну, спочатку все глядели, слухали, а возня почали шеплять его, чем попало. І неповідомо, чим би все це скінчилося. Але дякую Богу, заступилася мамзеля нас. І сяк так витягнула його з цієї біди. Мамаша! Ви крикунів і полярів обманювали мені трагедію з моєго життя. Самая біда була в тим, що я просто не згадав, на яку стану взяти форму. І для кого-то гадіва прослізнувся і був вимушений примусово звести з трибуни. Але гэта здарэнне ще раз переконало мене, що кров свободних професій в моїх жилах поки що не тяче. І що моє справжнє предназначення ось у гэтым. Папери. Тепер я, панове моє, маю 16 дзённых і 8 лячебних колежських адміністраторських пасад у розных менцях. Я, между прочим, працюю у розных отделах, подотделах, на пол подотделах, на пол подотделах. Я, между прочим, сяжу себе так, и пишу себе и пишу бум-бум-бум. На мою пильную працу навод наша начальство свернула увагу и до моей ранки коллежского регистратора дала мне еще одну гоноровую подранку, якая по нашему методу прочим зовется СОП-ПУР. Шкода только, что это новая политика, третья политическая ситуация, припиняя на неведомый час мою регистраторско-сабурскую карьеру. Чёрт подери! Ой, извините, сударь! Ай, вы здесь! О, варто, начальник за паном Бенцем, я. Для збогацення нашої ліди польської потребуєш ліктури з чугови, а ніби вашим краю. Може, пан Белорусів щось поінформує об природі так званої по-вашому Дявої Русі і щось о тим, як ще закрещається границя політична. Ну, прошу, пане, прошу. Природа, пані Мучонок, наша природа. Ой. Маємо полі, ляси, гори, доліни, озери, речки, навіть море мели своє. Фінське називалося. Але ось тільки окупанти змішали його з грозою, так залишилося фінське болото. А границь політичних немає.
бо і політики своєї немає. На чужої політиці поки що єсті. В русском северо-западном крае велика и обильна. Есть суша, есть водные бассейны, даже море собственное имелось. Но благодаря притворным веяниям Запада поименованное море потонуло в Бийском болоте. А вот что касается политических границ, то они в представлении здешних общерусских людей очень туманны. И все же приближается стремление расширить эти границы от Запад! Широта! На схудних кресах польских! Буйна и богата! Экзистует рот и водожбёры! Край тем початок навык може! А не можете! Шесточило еще в мор, в блоко! В Пинско блоко! Однако спочага же расширить свои границы! Нашу! Еще один маленький вопросичек, господин Белорус. Вот ваши семьи не собираются в будущем пробить себе окошечко тут, вот это тебе море вместо утонувшего, ну скажем, пробить окошечко на запад. И важно. А нам, пани ученый, и без мора есть где топиться. Чу! Особливо, коли поверь окошестей, в разусходние эти заходние окошки. О Дарданеллах и о индийских морах и каких-нибудь окошечках не помышляют и помышлять не собираются. И без того есть где топиться, особенно когда повеет сквозняком Запада. О расширжению своих градусов ложек, да можно не мажу. И мажу, чем не жить, чем помешь, как сами тверду. Мальче, топиче и без мора. Ты поверил, шичонги, за сходу морда москальская. Ну, вядома, вядома. Для особо слуховой вёски, может, яны, между прочим, и... А вот для менской истинной интеллигенции это вельми нават сур'ёзные учёные. Сур'ёзные? Особливо, як цяперашні выгляд вашей хаты. О, образы! Задом, набег, ну, а? Что? Когда есть вы никто, апошней политичной ситуации, какая осталась у российской, нечто против, чем империи. Цікавость! А як это вы со своим совбурством, да, по сути, до той новейшей политической ситуации, что уже крутится калиперезно. Так профессор Генстичи не даёт мне лекции того языка, с яким приходит новая политическая ситуация. Вы только глядите, как это Генстичи не уставил вам и тут спить уколы, как и при немецкой ситуации. Так я же не виден, что заплатили себе люди языков, как дали трусиха трусяня. И мне вот, как идут эти немцы, учися по-немецку. Поляки йдуть, так по-польську учися. А що, і інші прийдуть, так що, мені по-іншому учитися так само, чи що? Ех, як я був царом, я б завів від Азії і до Африки, від Америки і до Австралії, від Смоленську і до Берліну, один і неподільний русский язик. І жив би собі припяваючи. А то кручи свою голову над гетими язиками, як баран, який нас вийшов. А чому ж вам, колежський регістратор, Мікітись зносило, і остатися тим, що ви на самому справі єсть. Мікіта зносило! І мілогучна тілоточка, і потутейша. І не треба язиком міняти, як циган коні. А як це розуміти, нечто проти чим? А надто просто! Стать на свой тутейший грунт, на той самый грунт, на яким взросли ваши батьки, дяди. Я уважаю, что вы нам помогаете, как я стал не на свой, а на ваш грунт. Вот. Ну хоть бы я. Дядька Белорус, я еще со своим гонором не упал так низко, как лезть у вашу мужицкую, о, выбачайте, белорусскую компанию. Боже, ви нехте погасити граматику вашого Тарашкевича зубрить, а? Ну, а чому ж ви і ні?
національної інтелігенції, не маючи що робити, видумати собі коли некий національний білоруський язик і хоче примусити нас, тутешню, мінську, русскую, істинну народність сушити над ним своє опошнє мозги. Жартовник, дядька Білорус, між прочим. Надзвичайний жартовник, між прочим. Мені ваш демократичний язик не потрібен. Коли я маю свой материнський, родний, істинний русский язик. Так, вам подавай язик розних царов, муравйових вешателів, азефов, Распутинов, а на ваш, по правде сказать, родный, как вы кажете, язык, вам наплевать, эх, русотяп вы, эх, русотяп, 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 теперь на вас, тетушка, только не с пречкой, а с просьбой, не дозволите вы мне, своей компании, у вас переночевать. Ой, халиваска. Той покой, який ви потрували ще свободи, так лезьте поки що туди.
людей буду найдостойнейше цесовать. А мы уже поспели. А мы уже поспели, не только закусить. Ой, ой, трапеза была у меня. Явственная угнетательная. Американское сало. А минулая политическая ситуация ничего такого нам у пайков не давала. Зато теперь вам так. Жады бы не подымитеся. Осенью обитель городе большевик. А! Большевик! Ты за оружием в руках оказались, что их нема! Не можно у вас пересидеть трошечки, а то я отбиюсь от своих и только увечеры смогу выбраться из города. Наставник Янка Здольний. И я
наставница Ленка Горошечка. Взяли, ты боишься с собой, ошалились. Теперь я на моя жонка на завсюду. И я на мой муж так само, а я тебе на завсюду еще поворожу. Ой, и что вы, и повенчались уже? А как же? Конечно, повенчались. Ты еще я. Я курочиста. Зеленый пор шлюп нам давал. Сотки дружками были. А Росица с рабыстой шлюпные перстни святила. Суд, и веселье было, меня не покликали? Веселье тетушка отклали в того часу покуля. Пошли! Оккупант! Сыть из нашей земли. Поприх, тетушка, не весело на веселье. Ты ненадолго придет почитать. Гоняють людей, гоняють без дай причини, а чого гоняють, самі не ведають. Бывало, як татку беруть, а воздух кричуть, і кажуть, що їдя окупанта вивозить. Бедний. Ой, так от возить, уж возить, не даже вивезти не будуть. Це як свій дід вам привикнуть, огнули, тягнули, ніяк не могли витягнути. Нічого, дітки, батька твой хоч світу побачить, будеш за внука посидати. І я вирішив, внуків не мати. Будуть, моя вівенька, будуть. Ой, тетушка, они что, Плазноцкой подумали? Ой, пани наставник зачем забылся? Приходит ж гэты, небыто ученые, Никитка, про вас, пани, там пытались. Цікаво, кажется, який магнез я уболи на себе тягну? Ти усходни, ти заходни. А, ну, тетушка, вы бы отказали, что не той миссией, а тутейш. Ай, пані професор, це віддав до нас! Як мені потрібно, як мені потрібно, як я радий вас бачити! Ой, ой, вам взяли Лену, тут добрий день, я хочу вам взяли Лену! Ну, ось! Так. А тільки я вже не мав взяли, а я вже мадам! Мадама вже в таку... у сенсі. А, ви... Вона повирастала у зв'язку з новими політичними марами, які склалися над нашим Менським горизонтом. Бо, як не повідомила нам Зеля Наста, каже, що при новій політичній ситуації будуть добровольно хапати молодих мусіїв і добровольно виправляти на Уран Єрюцький фронт. Так ось я, незважаючи на то, я виїду чи не виїду, місто проти, вирішив, не виглядати молодим. Ой, так вам, пані міністра, вам треба придумати нову свободну професію, чи клясову раду нову я прийняв. Я вже придумав, так і ви мені повинні у гетим допомогти. Я? Ну що? Ви потраплю тих захвотою. Я думаю, що потратите, бо гета ваша місце проти професія. Одним словом, я постановив совет перейти у вашу партію! О. Партію? Так я ж без партії, пані міністра. Ну як вам сказати? Ну, ах! Ну, одним словом, вирішив перейти на ваш, ой, білоруський бок. Ну, одним словом, вирішив на ваш білоруського асесорства. Бо як мені повідомила з певних криниць у мамзелі Наста, у вас, каже, заводиться некая там Белоруская республіка, тіяк там. І що єді вже старшиня Белоруського ревкому Чергаков! Тільки нєді затримався за Менськом на попаску. Так, значить, ви, пані регістратор, вирішили твердо триматися в этой карьере. А я и не таки уже, и не святомый, между прочим, белорус. С вашей, между прочим, литературою знакомый.
О, послухайте, дудите там, давай. О, Беларусь! Моя сторонка! Кудок! Темноты! Жене Шила, гриб, мамонька! Будешь жить и ты, мечту против! Так вот, я хотел вернуться до своего профессора, Гельштейнштейна, но так он отмолвился. Кажа, что он только спец отбелорусчивать. А до отбелорусчивания я больше звал отвернула. Ты тоже вы мне поможете? Ну, нет, пане регистратор. Стать белорусом сапал. Нет, пане регистратор, не могу. Я. Потому что я ще сегодня. Что? Вось за Ленкой. Отъезжаем на вёску. Мабуть, не скоро побачились. Я думал, что мы с вами зараз зойдем. И не ма чего думать, пане регистратор. Ну не удастся вам это сессия, что дадут вам соубурство. Что? Что-нибудь не будете иметь. Будешь вам не все ровно. Я думаю, что мне не все ровно. Я думаю, не все ровно. Белорусское сессорство, а причем всяких инших плюсиков, мая у себе еще один вельми ласый плюсик. Это значит то, что и по-белоруску у тутейшую сермяжную шацию можно проводить великие русско-истинные принципы о единости, неподельности, самоладности Российской империи. Мамаша, дайте куча грошей, пойду что-нибудь куплю. Но при новой политической ситуации эти гроши, мабуть, ничего варты меня будут. Давай, Кузей! Чого-нибудь з'яди! Добра! І гляді, не впутайся там у яку історію! О, вся моя біда! Моєго Микітки, що відмучився і не довчився, і отрималася з його нього у свечка. Не чорта почерга. Регістратор! Вибачайте, тетечка. Пора вам вже й домов. Бувайте здорові! Тёточка, ну як вам буде нас поморкотно, так приезжайте до нас на вёску, у нас сонце взяли в світ, люди у нас лепші. Добре, дедушка, приеду до вас, Валентина. Люди, як я не подякую.
пайшли. А боли, мамашка, нічого не взяли. Покупки, бачиться, принес. Горелка. Горелка, мамаша. Бо гэта тепер будет самая доходная статья. Новая улада горелку забороняет. А то, что забороненное, смачное и дорого каштует. А гэна что за чарешка? Чарешка, мамашка. Гэта так само тепер. Доходная статья. По дорозе пёрся з'явнеде у чистое поле один мой добрый знаёмый. Так со страху сунул мне. Нет, впрочем, мамаша, гляньте мне в окно. Ти не снуе, кто не был, коля в окно. А? Ай-яй-яй-яй-яй. Что? Что, мамаша, что? Чагось ти прэцца сюды, мамзая, нас там. Мамаша, так бы и казали. А то только пужаете. Ой, ничего не было далее. Да, ну ты покойчик,
куди я знаю, в гетері сиділи молоді мусі у формі, а з ними молоді мамзелі, тільки між прочим, без форми, і випивали познацький ліпьор. І вигадних речок собі в хату не тягали. Що? Я ні подв'язочки не притягну. О, Светку маю, мамзель Наста була в той самій компанії, де випивали і бачила, що я ті речі всі там, між прочим, акуратненько-акуратненько складував. О. Ну ми все-таки маленівські огледінки зробим ваших речів. Так часом помилково поміж ними не запуталися і чужие. Добре. Ой! А! А что это? Где? А вонь! Ой! Коли ви самі переплутані, то зрозуміло. Що ви?
а може яни і не перебути. Генрих Бокович, увесь Менск веде, що я служив разносчиком, а не доносчиком. Ну, досить, пошля разберу. Ну, что? Кто тут два месяца находится? А, вот, это моя родная мамаша. Мамаша моя. Вы, тетка, состоите все тут, хату пильновать. Спокойно, мама. Спокойно. А мне что? С вами идти, мосье товарищ. А вы як думали? Потому что я вам спокойно говорю. А между прочим, того подпольщика совсем лучше про меня сказано. Сходите, взяните. Вы сядете, как зернете, вы не забираете. Ничего не знаю, понимаете. Это пистолеты, орелы, награбленные трудового народа. Служба доносчикам. Не-не-не-не-не-не-не. Ну так покажите чек на мой арышт, между прочим. А? Че вы тримаете, як прийдем на место? Усё, пошли. Ваш творитель родина, вы что? Не забирайте меня, не, а? Покиньте меня, не, с моей мамашей. А я пойду допомогать вам забирать Варшаву. Только не забирайте меня, не, а? Мои паночки. Ласка. Мои голубочки. Хотя ж не Никитку, моего Никитку. Хотя ж не Никитку. Сняться сны об Белоруссии.